Це подвір'я Чернігівського національного технологічного університету. Практично уся молодь, яка тут зібралася, першокласники. Перепрошую, першокурсники. Хоча хвилюються вони так само, як і в свій перший в житті день знань. Урочиста лінійка розпочинається святково з підняття прапору та гімну. 2100 пар очей уважно вдивляються в обличчя людей, які стоять на порозі альма-матер. Саме вони, декани факультетів, на найближчі 5 років стануть першокурсникам і мамами, і татами. Після школи ви набуваєте зовсім іншого статусу, гордого статусу студента. Студент завжди – це сама прогресивна ланка нашого суспільства. Набувайте знань, навичок, вмінь, поважайте і любіть свою батьківщину, пам'ятайте про своїх батьків. Цінуйте університет. А першокурсники вже в передчутті нового студентського життя. Ще очікувати рано, якби, але хочеться найкращого – вчитися. В мріяний МУЗ завжди хотілося йти, тому відчуття нові, враження нові. І якщо студенти принаймні знають, як воно із дня у день опановувати науки, то першокласники Чернігівської школи номер 1, а їх цьогоріч аж 191, ще у солодкому передчутті. В такому ж передчутті і батьки, бо ж фактично вони й самі йдуть до школи. Менше, ніж решта батьків першокласників, хвилюється голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Це вже втретє він веде доньку у перший клас, наймолодшу Софію, тож вчитимуться тепер усією родиною. Порівняно з тим, як ми навчалися, програма набагато сильніша на сьогоднішній день. Безумовно, і вимоги збільшились до дітей, і нагрузка зростає. Тому що ми вивчали одну мову, діти вивчають зараз дві мови. Я в свій час закінчував російськомовну школу, а зараз всі предмети у дітей українською мовою. І коли діти підходять, там, особливо з математики, і там похідна, або ти починаєш шукати якісь терміни, тому що я їх не вивчав в школі, і відповідно десь навіть ставлять в стопор якимись питаннями. Тому, безумовно, навчаюсь тепер зими на українській мові. Цьогоріч на лінійці Чернігівської першої школи багато про що можна сказати – це вперше. Вперше за 26 років директором назвуть не Людмилу Геращенко. Її проводжають на заслужений відпочинок шквалом оплесків. Вперше ключ від школи змінить господаря, а нова керівниця навчального закладу буде хвилюватися, адже робити щось вперше завжди моторошно. Справа в тому, що я в цьому колективі дуже давно. Так сталося, що майже все моє життя пов'язане з цією школою. Я випускниця цієї школи, я вчилася в ній. Я після інституту повернулася сюди працювати. Я довго працювала тут вчителем англійської мови, потім заступником директора з навчально-виховної роботи, тепер директором. Тобто мені не доводиться знайомитись знову з колективом. Я всіх знаю, це майже моя сім'я. Новими барвами заграло 1 вересня і для нового очільника обласного управління освіти і науки Ігоря Вдовенка. Адже тепер йому відповідати за всю шкільну і не тільки спільноту області. Тим більше, що новий навчальний рік школи починають таки без підручників для 4-х і 7-х класів. Міністр запевнив, що це питання буде вирішено. Тендери все-таки, незважаючи на складнощі, пройшли. Єдина зараз у нас проблема, навіть не проблема, а провести перемовини з органами місцевого самоврядування, щоб вони спрацювали в себе на сесіях районних, міських рад в плані виділення коштів, щоб додатково профінансувати ці підручники. Але, я думаю, питання буде вирішено. Та всі вони чекають головного, кульмінаційного моменту свята – першого дзвоника, і він не бариться. Першачків в області сідає за парти більше 10 тисяч. Отже, новий навчальний рік розпочався.